Всім привіт! Мене звати Тарас. Декілька слів про себе. Я зараз закінчую спільний дослідницький проєкт з IBM Research Швейцарія. І також паралельно працюю, підпрацьовую на один стартап, який займається NLP-діалоговими системами. Отже, ми сьогодні будемо говорити про Conversational Neural Model. Це не зовсім діалогові моделі, а мета даних моделей – це, по суті, підтримувати звичайну бесіду. Тобто ви все рівно хочете, щоб модель володіла якимось фактажом, але в неї не стоїть ціль, наприклад, там, допомогти вам забукати квитки там, з Києва в Бостон. Отже, сьогодні, ну, адженда у нас наступного плану. Ми чуть-чуть поговоримо, для чого нам це потрібно. Ми розглянемо приклади датасетів, які використовуються в академії, на яких тестуються моделі. Ми поговоримо про базову модель sequence-to-sequence, яка використовується, про різні варіації, як її покращити. І також ми поговоримо про змагання Amazon Alexa Prize, яке ще, напевне, проводиться, тому що опублікована стаття була, коли був закінчився семіфайнал. І там досить цікавий підхід, як вони вирішували саме питання генерування відповідей. Отже, мотивація. Для чого нам ці моделі? Звичайно, у нас є велика глобальна ціль, ми хочемо пройти тест Тюрінга, ми хочемо, щоб у нас були моделі, які можуть підтримувати загальну розмову, з вами спілкуватися про будь-що, що вам потрібно. З практичного і що важливо для бізнесу, це розвиток поточних чат-ботів. Ми хочемо їх зробити цікавішими, ніж просто закритий скоп, там, замовити квитки, і будь-яке питання в сторону вже модель не зможе працювати. І, звичайно, ми хочемо робити кращі продукти. Тому що якщо у нас буде система, яка може заінгейджити користувача в розмову, тобто він буде отримувати цього задоволення, він буде користуватись даним продуктом. Тобто ви зайшли, ви там, наприклад, запитали квиток з Києва до Бостона, і він вам каже, а ви знаєте, на ці дати, якщо ви поїдете тиждень пізніше, там є класний фестиваль, він вам може сподобатись. Ну, тобто така система буде спонукати вас повертатись до неї. Тому дуже багато проводять в цій сфері дослідження, тому що хто перший це зробить, по суті, виграє там гонку, враховуючи Amazon, Google, Facebook, всі працюють в даному домені. Отже, постановка задачі. У нас наступним чином. У нас є діалог, діалогові речення і є контекстна інформація. І ми на кожному етапі хочемо згенерувати відповідь. Під контекстом ми тут будемо розуміти питання, яке прийшло, може бути історія попереднього діалогу, може бути якась додаткова інформація, ви можете додатково зберігати, наприклад, збирати там геолокацію, ще щось, будь-який контекст, який вам допоможе згенерувати відповідь. І до вирішення цієї проблеми є два підходи. Перший – це генерувати цю відповідь. А другий – це мати пул уже готових відповідей, і щоб модель вам казала, що з цього пулу для вашого питання найбільше підходить відповідь там, номер 5. Цим підходом пішла Siri свого часу, і ви бачите, що дуже часто, коли ви питаєте Siri про якісь речі, вона відповідає якимись такими шаблонними відповідями. Тільки ви йдете крок вліво, крок вправо, вона вам не може згенерувати адекватну відповідь, тому що вони, по суті, не прописані. Тобто постарались, звичайно, довести продукт, щоб це не виглядало awkward, але все рівно вона не задовільняє ваші цілі. Отже, у 2015 році команда з Гугла, яка рік до цього насправді опублікувала статтю разом з Скевичем «Sequence to Sequence», яка багато де використовується, це загальний підхід. А рік потому вони адаптували дану модель для генерації відповідей. Ми розглянемо тут детальніше. У нас, по суті, є енкодер, це RNN-ка, яка на вхід отримує питання. Задача цього енкодера – це закодувати дане питання у вектор, по суті, в наш контекст.
Ми можемо сюди подавати не тільки питання, ми можемо, по суті, подавати тут конкатенацію речень, тобто декілька речень там з історії. Ми можемо подавати додаткову якусь інформацію, все, що потрібно. Нам потрібно закодувати наш контекст. І ціль декодера з цього контексту – почати генерувати відповідь. Що тут важливо? Дана модель, як і РННки, вони застосовуються для послідовностей, і насправді ми не зразу генеруємо всю відповідь, ми робимо це покроково. Ми беремо контекст, у нас тут є таке чудове слово «старт», тому що треба щось почати, воно генерує перше слово нашої відповіді. Потім, наступний крок, ми беремо той самий контекст, беремо перше слово, яке ми згенерували, і ми генеруємо наступне. Ця процедура дозволяє вам краще генерувати відповіді, ніж повністю за раз. Чому? Тому що ви берете до уваги попередню інформацію. Це взагалі перевага РННок, те, що на кожному кроці, якщо ви бачите, у нас тут є стрілочки, ми беремо, коли і закодовуємо, розкодовуємо, ми беремо інформацію про попередні наші знання, що ми отримали. Тут важливо додати, що є така техніка, називається Beam Search, яка додавала недетермінованість для генерації відповіді. Тобто, ви, коли берете тут контекст і, наприклад, попереднє слово і генеруєте наступне, у вас тут буде багато ймовірностей, біля яке, можливо, ну, яке слово може бути наступним. І, наприклад, в даному випадку «yes WhatsApp» може бути «yes», ой, вибачте, може бути «yes of course». Теж адекватна відповідь. І насправді для what's, коли ви будете його вибирати, у вас біля нього може стояти слово of дуже схожої ймовірності. І ідея Beam Search в тому, що ви берете не тільки найбільш ймовірний, а декілька кандидатів. І таким чином ви генеруєте, по суті, у вас буде декілька варіантів відповіді, там yes, WhatsApp, yes, of course, і ви всі ймовірності можете присумувати і порахувати, що у вас найбільш ймовірна ця відповідь. Це корисно для того, щоб у вас була якась різноманітність у генерації відповіді. Тому що дуже часто, подаючи схоже питання на вхід, якщо ви будете тільки брати там, максимальну ймовірність появи слова, у вас будуть генеруватись однакові відповіді. Тут наступний слайд про датасети. Важливо розуміти, на чому ми тестуємо наші моделі. Ну, дуже відомий факт, що для Data Scientist там, важливо правильно опрацювати датасет. Це там, дуже великий відсоток вашого успіху. В академії, я маю на увазі в дослідженнях, найчастіше розглядають три датасети. Перший – це від Open Subtitles. Він збирався наступним чином. Це, по суті, субтитри з фільмів. Тобто взяли всі субтитри і отримали реальні діалоги з фільмів, які ведуться між людьми. В результаті, оскільки у нас фільми різних жанрів, ми говоримо про багато різних речей, ми отримали багато діалогів на різні теми. І це досить корисно, тому що ми хочемо, щоб наша модель могла відповідати на досить різні питання, щоб підтримувати діалог. Але також в цьому датасеті є проблема в тому, що ми не знаємо, коли в нас питання, а коли відповідь. У нас, по суті, є речення, і ми не знаємо, коли говорив там спікер А, а відповідав спікер Б. І, наприклад, тут є дослідження, вони старались саме розбити даний текст, щоб якраз на діалогові turns називається, що хто коли задавав питання, хто на нього відповідав. Також, на жаль, у нас немає інформації, хто саме говорить. І це досить корисна інформація, ми побачимо, вона далі вирішує дуже схожий тип проблем з тим, що ну, для нас важливо, чи дитина відповідала на питання, чи дорослий, як мінімум. Вже не говорячи там про стать, вік, там, звідки людина походить і так далі. Також є проблема з даним датасетом, що оскільки у нас все ж таки фільми, і у нас там може бути фентезі, може бути якийсь CSI, і дуже часто модель може генерувати відповіді, які не дуже вам підходять. Ви можете запитати, там, як тебе звати, вона може сказати, я там з FBI, там, і ще мат додати в кінці, якщо ви не відфільтрували.
Тому насправді ну, це проблема. Ви можете його використовувати, щоб зробити притрейн моделі, але ну, там, десь запускати це дуже небезпечно. Далі у нас є Twitter, теж дуже любимий датасет в дослідженнях. У нас є чітка структура у Твіттері, ми знаємо, хто відповідав на що, у нас є чітке дерево. Ми можемо дуже просто пробігтись по користувачах, зібрати про них якусь інформацію, що вони заповнили в біографії, звідки вони чим займаються. Але є проблема в тому, що дуже часто твіти базуються на обговоренні якихось посилань або картинок. Якщо відкинути ці посилання і картинки, подивитись на дуже велику частину діалогів, там діалогів як таких і немає. І насправді без цих посилань і картинок дуже часто навіть ну, тобто особисто складно зрозуміти, а про, ну, про що йде мова. І тому як немає такого природнього діалогу в даному датасеті. І третій датасет, який теж досить великий за об'ємом, це Ubuntu. По суті, з форуму Ubuntu зібрали всі обговорення різних проблем. А нас люди відповідали на проблеми, досить багато є пояснень, обширних відповідей. Але є недолік в тому, що, по-перше, датасет дуже специфічний, він стосується операційної системи, це раз. А по-друге, є дуже багато в діалозі, наприклад, команд, коду, посилань. І ну, ця інформація вам ніяк не поможе, вона тільки мішає діалогу. Вам треба якось це все фільтровувати, щось робити з цими діалогами. Тут якраз стаття, вони робили досить цікаве дослідження, і вони зарелізили повний датасет. Здається, вже є версія друга, розширена там за включаючи дані за 2017 рік. Отже, ми розглянули модель. Це базова модель, яка за статтею показала досить хороші результати. Ми можемо бачити деякі приклади діалогів, звичайно, успішних. Ну, в статті ж варто показати, що ваш метод реально щось зробив хороше. І як ми бачимо, по суті, перший діалог іде навчений на датасеті з IT-хелпдеску, їхнього датасету, він не публічний. Ми зараз розглянемо саме, скільки в них інформації було. Ну, в цьому датасеті обговорюються три проблеми в основному. У них 70 тисяч діалогів про три проблеми. Тобто ви розумієте об'єм даних, який був необхідний, щоб модель могла хоч якось імітувати діалог. Тут приклад другого експерименту проведено на Open Subtitles. І ми також бачимо, ну, модель відповідає, навіть відповідає прийнятно, але діалоги, по-перше, сухі, так можна сказати. Ну, відповідь to serve the greater good якось вас ніяк не заохочує до продовження діалогу. Уже там не говорячи там in the middle of nowhere. Але в будь-якому випадку це був перший така публікація, яка показала, що реально взявши просто датасет, поставивши навчання sequence to sequence, ви можете отримувати прийнятні результати. Отже, вони тестували модель на двох датасетах. От ми бачимо, перший їхній IT-хелпдеск обговорював три проблеми, віддалений доступ, креші, програм і проблеми з паролем. 30 мільйонів токенів, для валідації вони виділили 3 мільйони токенів. Все, що типу загальні імена, числа, URL-ки, це все викидалось, замінялося, якщо ми можемо бачити на попередньому слайді, у нас тут tag name. Мережа мала 1024 LSTM-ки, однорівнева, і розмір словничка був 20 тисяч. Якщо бачимо для Open Subtitles, вони використовували набагато ширшу нейронну мережу аж 4 рази, відповідно, словник на 100 тисяч слів. Насправді проблему з словником – це повністю окрема проблема, що нам робити словами, які некоректно написані, які дуже рідко появляються. Так?
LSTM, так, ми повернемося. У нас є sequence to sequence, у нас тут є нейрон. Тут на даному нейрон, ну, даний нейрон називається LSTM, це long short memory, по суті. Є декілька типів таких нейронів. Вони відрізняються тим, що ну, це незвичайний нейрон, який має ваги, вхідний сигнал і активаційну функцію, і на виході вам подає сигнал. Тут набагато складніше. Він приймає вхідний сигнал, він приймає інформацію з попереднього нейрона. Потім в нього тут є декілька функцій, які відповідають, яку інформацію забувати, яку інформацію запам'ятовувати, що передавати наступному нейрону і що повертати, якщо ви щось генеруєте. Ну, найчастіше використовують зараз JRU, це теж модифікація, дуже схожа на LSTM, тільки там немає одної функції активації, яка відповідає за забуття. Здається. Тобто, що нейрон забуває. Тобто, вони чуть-чуть спростили. Більшість експериментів показують, що по точності, ну, на всіх задачах вони працюють приблизно однаково, але оскільки у вас там, на, по суті, на одну, скажімо так, змінну менше, ну, вчиться набагато швидше, якщо ви тренуєте глибоку нейронну мережу, там багато слоїв і так далі. Прискорює обчислення. Оце саме LSTM, це тип ячейки. Нейронний. Тисяча в довжину. Да, у вас тисяча таких нейронів. Один рівень з довжиною 1024. Зараз будуть і шари, це однорівнева, у вас немає глибини, ну, немає, у вас просто один рівень, в нього подається інформація. От як зображено, секундочку, як зображено тут, у вас просто один рівень. Кожен цей квадратик – це окремий нейрон. Також вони на Open Subtitles тут використали додаткову техніку, називається проекція. Ідея в тому, що в нас дуже великий словник, а ми, по суті, зараз побачимо далі, ми оцінюємо ймовірності. І щоб не рахувати на словнику 100 тисяч, робиться меппінг в меншу розмірність і рахується для нього. Це теж такий, по суті, трік, як рахувати швидше, навчати модель. Тут є ще attention механізм, теж цікавий, ми чуть-чуть далі його обговоримо. Вони вказали, що він їм не покращив якість, ми зараз, ну, буквально розглянемо детальніше. Також у нас є з усіх метрик, які були, вони описали тільки, що вони отримали perplexity. Це, по суті, значення, наскільки ваша модель не впевнена в відповіді. І вони провели не тільки подаючи слова, а подаючи ну, n-грами, тут в даному випадку 5 грани, це 5 букв слова розбивались, тобто, щоб, це допомагає вирішити проблему з словами, які у вас не в словнику, тому що, ну, нове слово ви так само можете розбити на n-грами, і модель буде знати, ніж нове слово. Так? Perplexity – це 2 в степені крос-ентропія або експонента в степені крос-ентропія. Отже, нам важливо розуміти насправді, що ми навчаємо модель і що ми хочемо отримати. Отже, насправді, що ми навчаємо, це ми хочемо отримати найбільшу ймовірність відповіді при заданому контексті і слові. Чому тут ще слово? Тому що ми, коли генеруємо відповідь, ми робимо це покроково. І на кожному наступному кроку ми беремо попередні слова, які ми згенерували. Тобто ми хочемо, маючи датасет з контекстом, на цей контекст ми маємо відповідь, ми хочемо, щоб наша модель зробила ці відповіді найбільш ймовірними, що вони появляться для даного контексту. Коли ми генеруємо, ось я тут вказав, що по Beam Search-у, в нас ми можемо згенерувати дуже багато гіпотез з нашого декодера, і ми хочемо, щоб у нас ймовірність цієї відповіді була максимальна. Тобто, щоб модель повернула ту відповідь, яка найбільш ймовірна.
І воно працює досить непогано, можна пробувати гратись на різних датасетах, але є проблема. Тут зображено sequence-to-sequence модель, що ви казали, більше рівнів, додаткові механізми. Ця модель використовується для машинного перекладу. Всі техніки, які використовуються для машинного перекладу, використовуються для генерації відповідей. Не всі так працюють успішно. Наприклад, attention, ідея в тому, що коли ви згенерували, ви закодували інформацію в якийсь вектор. І attention при генерації відповіді дозволяє вам дивитись на конкретні слова. І якщо ви займаєтесь машинним перекладом, і ви перекладаєте там approve of, вам корисно дивитись на ці два слова, і коли ви перекладаєте. Ну, по суті, вам цей механізм дозволяє звертати увагу при перекладі на конкретні слова. Чому, от як зазначили в статті, він не спрацював для генерації відповіді? Тому що, по суті, для генерації відповіді вам завжди потрібно ціле питання. У вас немає такої фокусу на якесь конкретне слово, коли ви генеруєте відповідь. Вам потрібно повністю весь контекст. Також ось тут 8 рівнів, на першому рівні взагалі двонапрямлена нейронна мережа. Це все використовувалось так само для генерації відповідей. Ви можете покращити роботу вашої моделі, ви можете навчити її швидше, вона може оптимізувати деякі метрики, але воно не вирішує основної проблеми. І основна проблема в наступному. Була стаття, здається, на ICLR, я її не встиг знайти, де майже формально постарались довести, що sequence-to-sequence при навчанні завжди буде збігатись до загальних відповідей. Чому? Тому що ми тільки що дивились, ми хотіли оптимізувати ймовірність появи відповіді за контекстом. І загальні відповіді, вони найбільш ймовірні, тому що вони підходять для більшості питань. Тобто, 90%, якщо вам задають пряме питання, ви відповісте «I don't know», ця відповідь прийнятна. Ну, звичайно, ми не хочемо, щоб, тренуючи модель там день, щоб вона відповідала на всі питання «I don't know». Для чого нам така модель? І ось в даній статті від Microsoft в 15-му ж році розглянули дану модель, і ось вони показали приклад, що коли приходять «What are you doing?», і подивитись всі згенеровані гіпотези, I don't know, найбільш, тут найменше значення, тому що у нас average probability log likelihood, тобто якщо у нас маленька ймовірність, логарифм це буде більше значення, якщо висока ймовірність, логарифм буде менше значення. Тому у нас буде відповідь I don't know, а відповідь там типу I'm going home, яка для нас більш релевантна, вона десь позаду. І ось щоб вирішити цю проблему, запропонували оптимізовувати максимум mutual information. Раніше у нас було, що ми шукаємо, це тільки для генерації, не для навчання. Ми навчаємо, як раніше, а ось коли ми генеруємо відповідь, ми тепер не тільки дивимось, шукаємо найбільш ймовірну відповідь за даного контексту і слова, коли генеруємо. А також ми штрафуємо нашу модель, якщо апріорна ймовірність цієї відповіді доволі висока. Тобто, наприклад, на Open Subtitles датасеті відповідь I don't know появляється в 0,5%. Що на дуже великому датасеті це досить значне число. Тобто ми хочемо, щоб наша модель повертала відповідь, яка найбільш ймовірна, але щоб ця відповідь не була загальною і не дуже часто появлялася. Цей підхід працює, але в нього є один недолік. Якщо ви неправильно виберете цей параметр, у вас відповідь може повертати граматично некоректні слова. Тому що граматично коректні якраз дуже часто появляються. А в нас тут ймовірність відповіді за словом. Тому дану функцію чуть-чуть переписали з наступною ідеєю. Ми хочемо, щоб наша модель повертала найбільш ймовірну відповідь за контексту, але щоб
цієї, щоб з цього контексту ми могли відновити відповідь. Тобто, якщо ваша модель відповіла вам I don't know, з I don't know згенерувати назад питання ви не зможете. Тобто у вас варіації питань дуже великі. А в цьому була основна ідея, а воно реально працює краще, але є дуже значний недолік. Для цього вам потрібно дві моделі. Перша модель генерує відповідь за контекстом, а друга модель з відповіді генерує контекст. Вирішення цієї проблеми з двома моделями було доволі просте – переписати функцію. Пішли наступним чином. Щоб не генерувати з відповіді контекст, ми штрафуємо модель, якщо дана відповідь також ймовірна для якоїсь кількості рандомних контекстів. Ідея ж та сама. Ми, якщо нам прийшло питання, ми знайшли найбільш ймовірну відповідь. Якщо ця відповідь I don't know, то для будь-яких інших контекстів вона теж буде дуже ймовірна. Значить, ми штрафуємо. Якщо ж ця відповідь для інших контекстів не підходить, її ймовірність буде менша, у нас тут, по суті, буде нуль. Таку відповідь можна повертати. Даний підхід дозволив саме генерувати більш варіативні відповіді, більш цікаві, довші. Дуже часто ще сюди додають один параметр для функції – штрафують модель, якщо відповідь дуже коротка. Ось приклади з цієї ж статті. Що ти запланував на сьогоднішній вечір? Це генерація відповіді sequence to sequence. Тут є оцінка людей, як, наскільки вони прийнятною вважають. Там, по суті, від шкали від 1 до 5. Bad, media, core, accepted, good і excellent. І ми бачимо відповідь з нашою новою функцією. Також є ще один приклад. Так само, what do you hope to see in the future? I want to be able to go back in time to when I was born. I want to be. І це не я не закінчив речення, воно так згенерувалось. Бо я двічі перевіряв, чи це реально не моя помилка, коли переглядав слайди. І ми бачимо, що з нашою оновленою функцією результат кращий. Але є ще одна проблема. Модель не уявляє, хто вона є насправді. Вона не розуміє, тобто ми її навчили на датасеті, все класно, але на питання, типу, яка твоя робота, я юрист, що ти робиш, я доктор. У мене на практиці був за вік, це стандартно. Ти запитав, там, скільки тобі років, вона каже, 25, коли ти народилась, 2015 рік. Ти такий сидиш, окей. Так само, за місце народження. І цю проблему постарались теж вирішити досить цікавим способом. Добавили в декодер інформацію про користувача, який говорить. Тобто ми тепер на кожному кроці не тільки подаємо контекст і попереднє слово, а ми передаємо так званий embedding спікера. Це може бути просто вектор one-hot encoding, якщо у вас є там 10 спікерів, що це говорить спікер третій. Якщо ви маєте додаткову інформацію, це тільки краще. Там вік, країна і так далі. І під час навчання моделі цей вектор може записуватись додаткова інформація. Він може навчатись, як для word embedding модель може оновлювати ваги, так само для спікерів. І потім можна насправді візуалізувати і бачити, що там за інтересами вони можуть бути схожі, за стилем мовлення можуть бути схожі спікери. І це якраз дозволило частково вирішити проблему персоналізації. Наступним чином. Якщо задати питання, там, what company do you work for, там базова sequence to sequence у вас відповість просто працює для компанії, і тут вибрали 10 користувачів і повернули відповіді. Тут, до речі, це некоректно згенеровані відповіді загальні.
Також взяли от конкретно вектор юзера 1, і коли подавали, ну, задавали питання, передавали тільки його вектор. І ось, ну, твій hometown, я там з Англії, да, where are you from, і все ще з Англії. Де, в якому місці ти живеш, в Лондоні. Ну, тобто модель вже змогла для користувача зберігати якусь додаткову інформацію, розуміти, по суті, що це датасет, цей діалог належить там юзеру один. Звичайно, всі приклади, це показані хороші приклади, завжди є контрприклади. Навіть в статтях показано, що в цьому випадку не спрацювало. Тому ну, це не 100% рішення. Воно працює, працює в багатьох випадках, але не завжди. Що нам потрібно далі? У нас є проблема, що модель не розуміє базових фактів дуже часто. І ми не говоримо там конкретно про факти, які вам треба там, для чат-бота. Ви там хочете, ну, зазвичай, якщо ви маєте чат-бота, ви переслідуєте конкретну мету. Ви хочете, щоб там через нього користувачі щось купляли або там замовляли квитки. А тут факти можуть бути загального типу, як якась інформація про ресторан, так, наприклад, про сонце, там, я не знаю, про якусь країну і так далі. Це також стаття від Microsoft. Вони, ну, доволі свіжа, вони запропонували наступний підхід. У вас все ще залишається контекст, питання з історії, у вас все ще є енкодер і декодер, і по тому ж самому принципу генеруються відповіді. Тільки тепер у вас ще є база фактів. Базу фактів вони збирали наступним чином. Вони пробіглись по Вікіпедії, по Амазону і Foursquare, позбирали речення, вибрали звідти сутності, типу там ресторан, назва, там місто, і зберегли як ключ значення. Тобто, якщо вам приходять питання, вони дивились, які у вас там є сутності в питанні, звичайним entity extraction, і по цим сутностям шукали, яка у нас інформація є в базі. Це доволі швидка процедура, тому що у нас ключ значення, хеші, ми подіставали варіанти, яка інформація нам може бути корисна, закодували її і подали в декодер, щоб він знав, що, от, наприклад, коли ми запитали про якісь кусакаби, я навіть підозрюю, що це ресторан, ми підібрали декілька фактів, які, скоріш за все, були з фідбеку, або з Foursquare, або з Амазону. І ось система може сказати, о, попробуй таку страву, вона класна. Бо її рекомендували інші. Варто розуміти, що тут у нас, по суті, інший тип нейронних мереж, які називаються Memory Networks. Ідея в тому, що ви подаєте пул питань, ну там, це може бути якийсь документ, ви, ну, у вас з діалогового енкодера подається питання, і воно скорить, воно шукає, яка відповідь найбільш підходить з цих знань, що навіть тут, з цього контексту. І потім цей контекст генерується для декодера, щоб він знав, ну, цю інформацію. У нас, по суті, тут буде, якщо у нас раніше тільки передавався один вектор з енкодера, і ми додавали там ембеддінг користувача, то зараз ми ще один вектор додаємо, це у нас ембеддінг фактів. Це досить така корисна річ. Вона, ну, в конкретному прикладі працює там, якщо ви питаєте про якісь сутності, якщо ви запитаєте більш абстрактні речі, це набагато складніше. Вам як мінімум буде набагато складніше знайти релевантні факти, якщо ви запитаєте там, що ти відчуваєш там, не знаю, стосовно Бога. Ну, нам ще може повернути, що Бог – це там з релігії, там, християнства, або ще щось, або якісь загальні факти. Але вже відповідь на це питання буде набагато складніше згенерувати. І, скоріш за все, ну, не скоріш за все, як показує практика, воно буде генеруватися саме базуючись на датасеті, на якому ви тренували модель. Так. Ми маємо змагання від Амазону. Дуже цікаве змагання з дуже грандіозним призом, здається, в 500 000. Так що, хто приймав участь, успіху їм. Амазон надав можливість безплатно отримати 200 тисяч лейблів для свого датасету, який ви могли залити.
Він надавав ресурси 32 Тесла К80 GPU для того, щоб ранилась жива система, яка тестувалась. Вимога була до системи, якщо я коректно пам'ятаю, що відповідь має генеруватись за 150 мілісекунд. Це таке обмеження. В даній статті запропонований Міла-бот від дослідницької групи Міла з Канади, там де Бенджо, наш любимий. І ось вони стверджують, що, ну як стверджують, це актуальна оцінка, що вони отримали 3.15 оцінку по шкалі від 1 до 5, де 3 – це вважалась прийнятна відповідь. Цю оцінку давали користувачі, які тестували Amazon Echo, до якого була прикручена дана діалогова система. А далі вони стверджують, що на момент чвертьфіналу у них з мінімальним хардкодингом вони отримали найбільш engaging system, тобто вони найдовше вели діалог з користувачем, при цьому не застосовували там різні activity в плану, щоб пограй зі мною там якусь гру в слова. І як ми бачимо, там близько, ну, середнє значення, там 15 питань-відповідь було. Це досить успішний результат. Ну, скажу так, що зазвичай на практиці, якщо досягаєш 5, це вже досить класно. Тому вони запропонували досить цікаве рішення. І в них всі компоненти, звичайно, навчаються, все дуже круто. Ось така система. Ми розглянемо. Можна далі? Для генерації відповіді вони використовували ансамбль з 22 моделей. Привіт, Кагл! Я колись завжди казав, що ансамблі працюють тільки на спортивних змаганнях. Як бачимо, вони працюють і можуть працювати в продакшені, при цьому досить успішно. Так що мій аргумент на цьому, на жаль, закінчиться. Вони комбінували дуже різні моделі. Наприклад, AliceBot – це бот, по суті, базується на правилах, які описувались людьми. Він там з вільною граматикою, і він допомагає відповідати на такі питання, як, типу, як тебе звати, скільки тобі років. І вони в ньому поміняли тільки те, що коли генерується відповідь про персональність, ви там можете вказати перелік 20 змінних, типу національність, звідки родом і так далі. Якщо генерується така відповідь, вони ставлять ці відповіді priority, і вона просто повертається. Це для того, щоб якраз не працювати, не мати проблем з тим, що у вас можуть бути, ну, коли ви тренуєте модель на датасеті, у вас там зазвичай багато користувачів, і у вас може в відповіді там появлятися різні імена і так далі, щоб цього не було, вони, по суті, ручками прописали, що все, що відноситься до, ну, якби, до персональності бота, повертати зразу, без всяких додаткових. Також тут є ElisaBot, це аналог, тільки він типу персональний психолог, і на ваші питання він відповідає, а що ви думаєте про це, а яка ваша точка зору, ну, як психолог. Також тут є knowledge-based моделі, які там на back of words базуються, є чуть-чуть складніші sequence-to-sequence, ієрархічні, які окремо тренувались на різному типі датасетів з Reddit, на політиці, на новинах, на спорті. Також єдине, що вони ще ручками зробили, вони обмежили, щоб не було, наприклад, в цих моделях про політику якихось жартів, щоб не було некоректності, тому що все ж таки тестувалось на Amazon Echo, і, ну, так само там, щоб не було якогось сексизму, щоб не повторити історію Microsoft, грубо кажучи. Також retrieval-based моделі, генераційні моделі, GRU – це якраз те, що питали. LSTM вони використовували вже GRU для question generator. Тобто ансамбль з таких дуже різних моделей, і якось треба було вирішувати, а що саме повертати на питання. Тобто, окей, у вас прийшло питання, у вас є 22 варіанти, що робити далі. Далі треба модель, яка оцінює питання.
Для кожної вони в модель передавали історію і варіант відповіді, і рахували дуже багато різних цікавих речей, аж 1458 фіч. Таких як ембеддінги, шукали, як слова, до якої мови відносяться, рахували перетин енграм, рахували різну статистику. Все, що сентимент-аналіз, дивились на питання негативне чи позитивне, наскільки воно агресивне, можливо. А потім, оскільки в них була можливість 200 тисяч лейблів використовувати на Амазоні, вони вивісили питання, вивісили декілька варіантів відповіді, і користувач мав від 1 до 5 оцінити, наскільки якісно підходять відповіді. Чому від 1 до 5 всюди? Тому що так в кінцевому результаті оцінювали роботу Amazon Echo користувачі, які тестували систему. Тобто вони постарались просто зберегти той самий рейндж для скору. Що цікаво, ми, здається, проскочили один слайд, я до нього повернуся, тому що він дуже важливий. Можеш? О. Слайд з метриками. Одна з основних проблем – ми не знаємо, як оцінювати наші моделі. Ми можемо побудувати скоринг-модель, яка старається імітувати оцінку користувача, але насправді, навіть тренуючи sequence-to-sequence, займаючись звичайним тюнінгом параметрів, нам дуже складно оцінити, яка все ж таки модель насправді краща. Тому що всі метрики, які в нас є, вони, по суті, прийшли з машинного навчання. І вони базуються на перетині енграмах. Там статистично рахують, як часто одні ті самі енграми пересікаються. Просто оверлап енграм між двома реченнями. Якщо в нас є дві відповіді, наприклад, yes, WhatsApp і yes, of course, цей скор буде досить низький. А для нас він доволі прийнятний. Ми можемо сказати, що ці відповіді ідентичні. І насправді це одна з основних проблем, що ми насправді не знаємо, як оцінювати наші моделі. І тут була стаття, ось як саме не оцінювати моделі. Вони для двох датасетів повиводили всі метрики, дали його відповіді, щоб їх оцінювали люди, і порахували кореляцію. Як бачимо, тут максимум 30%. Тобто найкращий варіант нашої метрики тільки на 30% корелює з реально, як люди оцінюють відповіді. Тому це досить велика проблема, яка повинна бути вирішена. Це такий реальний камінь, який мішає. Вони оцінюють відповідь, яка згенерувалась, і відповідь, яка в тебе є. Коли ти вчиш модель, ти хочеш, щоб модель відповідала на питання. Ти отримав відповідь. Ти руками не будеш кожну відповідь оцінювати, чи модель відповідає правильно чи ні. Тобі треба якось і навчати, і оцінювати. Ти рахуєш функцію втрат. Функція втрат тобі... Вони всі базуються на тому, що вони рахують енграми між словами. І якщо в тебе вони співпадають, а для машинного перекладу це має зміст, тому що якщо ти з одного речення переклав на бажане, і воно в тебе співпадає по суті з тим, яке в тебе є як золотий стандарт, то ти переклав добре. А для відповіді це ж не факт. Ти ж можеш відповісти дуже варіативно, і ці всі відповіді прийнятні. Тобто, якщо в тебе є, знову ж таки, на питання, що ти робиш ввечері, ти можеш сказати, я буду дивитись телевізор, або ти можеш сказати, я вільний, що робиш ти, ці дві відповіді підходять. А в тебе, в твоєму датасеті, є тільки одна. Якщо модель згенерує іншу, ти скажеш, що вона працює некоректно по метриках. Тобі ж треба якось весь цей процес моніторити. Не будеш там 100 тисяч переглядати ручками і казати, типу, ой, тут це хороша відповідь, це ні. Тому дуже часто в останніх статтях появляється, звичайно, вони публікують ці метрики, кажуть, ось ми там цю метрику покращили, але стараються, щоб хоч якусь частину оцінювали люди, і щоб було такий фідбек, щоб можна було розуміти, чи реально їх можна застосовувати. Тому що для бізнесу те, що ти оптимізував якісь метрики, і в тебе там кращий оверлап, воно тобі нічого не приносить. І це теж проблема, тому що цей фідбек, він дуже важливий. І ось, наприклад,
в Мілабот вони стикнулись з такою проблемою. Так, а чому воно? Секундочку. Вони стикнулися з такою проблемою, що коли вони робили різні скоринг-моделі і повертали, то у них кореляція теж була доволі низька. Вони далі протестили 4-5 різних варіантів з reinforcement learning, щоб саме рішити таку проблему. Ми в деталі насправді вдаватись не будемо, тому що там, ну, там хороших 4-5 статей – це на цілу доповідь. Загальна система виглядала приблизно так. У вас є діалогова історія, у вас є моделі, які генерують пул відповідей. Тут ще є такий ACRR Confidences. Це, оскільки у нас Amazon Echo – це голосова система, у нас ще був, ну, на стороні Amazon ще було розпізнавання голосу в текст. І тут теж модель може робити помилки. І не факт, що ви завжди отримували ще коректне питання. Там могло неправильно розпізнати якесь слово, ну, тобто вони, ну, враховували, що ну, модель була не впевнена, коли розпізнавала питання, яке приходило. Ось якщо ми мали пріоритет, ми зразу повертали відповідь. Якщо не мали, ми оцінювали відповідь. І тут з reinforcement learning вони вибирали, ну, навчали політику, яка вибирала найкращу модель, базуючись на скорінгу, і повертала користувачу. Це ми детально не будемо розглядати саме reinforcement learning, але тут була підкреслена дуже важлива проблема. Задоволення користувача в короткій і довгій перспективі. Виявилося, що є така проблема, що коли, наприклад, користувач вас питає питання, а ви можете згенерувати відповідь, яка принесе задоволення користувачу прямо зараз. Йому сподобається, він скаже «Вау!». А через 2-3 ще питання відповіді, він в кінці скаже «Система фігова». Або в довгій перспективі, коли після всього діалогу він скаже «Вау, мені сподобалось, типу, класно, там, ставлю там, 5 з 5». Як приклад, це може бути, ви запитали, там, я не знаю, що ти думаєш там, про демократичну партію? Так? І вам система повернула шутку. Ну, ви посміялись, так, да, класно, ну, типу, лайк, система вміє шутити. А далі ви не отримали бажану відповідь на питання. Ну, тобто жарт, класно. Це сподобалось вам от прямо от на цьому моменті діалогу. А далі ви не отримали відповідь на своє питання, і, скоріш за все, ви скажете, що «А, ні, система не підходить». Які висновки? Висновки в тому, що в нас насправді немає такої однієї системи, яка б могла генерувати відповідь в різних доменах, покривати всі наші потреби. Те, що зараз є, це, по суті, ансамбль моделей, але це теж всі рішення, вони скоріше виглядають на якісь такі хаки, які дозволяють використовувати дані моделі, ніж на реальне рішення. І основна проблема в тому, що ми ще не знаємо, як донести якісь загальні знання, які модель могла б використовувати для відповіді. Це ті самі факти про якісь загальні речі, щоб вона розуміла, ну, чим відрізняється там, демократична там, партія там, від ще якоїсь. Тобто ви можете, в датасеті вона може вивчити, що такі відповіді найбільш ймовірні, що ці факти найбільш ймовірні і так далі, але розуміння немає. І будь-яке питання, яке не було у вас в датасеті, чи ви не передбачили, по суті, буде згенерована рендомна, ну, не рендомна, а відповідь, яка не буде задовільняти. Тому я тут додав reading list. Тут є дуже дві гарних статті, кому потрібно буде реально використовувати на практиці. Тут ще є огляд варіантів моделей для чат-ботів, слотами, як трекати саме інформацію, entities. Ну, якщо вам буде потрібно для практики, реально якийсь use case, варто почитати, тому що багато інформації. Тут, думаю, да, без проблем. Ну, там в групі чи... і тут є теж посилання, оце Мілабот. Там є дуже цікава reinforcement-частина, ну, це потягне на цілу доповідь, можливо, зробимо. Насправді, це дуже популярний зараз, ну, буквально 16-17 рік, дуже багато статей, які саме використовують reinforcement learning для генерації, ну, як частину, там, для навчання, для оптимізації.
принципі, на цьому все. Дякую вам. І питання. Тарас, скажи, будь ласка, який там механізм вплітання фактів з Вікіпедії в розмовний діалог? Тут вибирається факт, це по суті речення. Серед усіх варіантів речення вам з енкодера приходить контекст. В контексті у вас по суті питання. У вас тут memory network робить reasoning. Воно шукає, яка відповідь підходить для цього питання, найбільш ймовірно. Можете глянути в Facebook BAB датасет є, там такі іграшкові приклади, коли у вас подається історія, і ви питаєте, де м'ячик, і він вам каже, м'ячик на кухні. Оце ці типи моделей. І потім, звичайно, як ви кодували тут питання для декодера, так само ви кодуєте цей факт, контентуєте вектори і подаєте в декодер. По суті, факт енкодерів, діалоговий енкодер, вони те саме. Це звичайні РННки там, з якоюсь глибиною, з якоюсь розмірністю. У мене коментарі про ансамблі. Асфальтовий двір буде завжди, ну, краще, ніж звичні моделі, це 100%. По поводу докладу самого, ти говорив про метрики, ну, типа метрика, чому ти говориш про енграми, це ж взагалі глупо використовувати енграми, как бы для сравнення, це ж взагалі саме тупе, що можна було придумати, чому не делать, типа щось в сравненні док ту век, а потім сравнювати условно костюм розстояння між цими векторами условно вопросов, ну, то есть, точнее, ответов. Такое есть вообще? Может, такое слышал, читал где-то? Sentence to vec. Можна пробувати шукати речення схожі, але проблема в тому, що тобі треба тоді навчити цей ембеддінг. Тобто, щоб дві відповіді якось були схожі, тобі треба цей ембеддінг навчити на якомусь датасеті, що ну, для твоєї діалогової системи, і це теж проблема. Ну, так ти учиш, виходить, ответы, до декодирования ответа в новый бендинг вообще другой моделью совсем. У тебя получается отдельная модель, которая будет да, все это кодировать. С эмбеддингами. Ты можешь читать будет... ее на каком-то датасете. А почему не учить на своем? Какая разница? Ты же учишь на своем, и ты просто, это же как бы условно... Якщо на своєму, то в тебе, якщо в датасеті немає такої схожої коректної відповіді, в тебе її не буде ембеддінгу. Ну, это по ноте, если у тебя большой. Ну, опять же, конечно, это должно быть много данных, но, соответственно, например, как у тебя было вот в первых твоих примерах, где было три тематики, и было достаточно много данных. Скорее всего, это была типа нормальная штука. Але ти зможеш тільки прискорити відповіді, які в тебе є в датасеті готові. І тобі треба окремо навчити ембеддінги, тому що стандартні, ти на вхід подаєш слова, да? Це не ембеддінг речень. Якщо брати sentence to vec і шукати ембеддінги для речення, і потім шукати між ними міру. Якщо ж брати звичайні ембеддінги для слів, тобі треба рахувати середнє, що не зовсім відповідає ембеддінгу речення. Ти ж все одно, коли ти тренуєш док to vec условний, ну, sentence to vec, без різниці, ти ж все одно, у тебе ж на вход йдуть ембеддінги слов, а поскольку ембеддінги слов у тебе вже не йдуть похожі, і, відповідно, якщо у тебе до слова похожі, вони все одно це будуть якби учтуть. Ну, тобі треба, щоб в цьому просторі ці два питання були рядом. Да. Коли ми робимо ембеддінг, і ми його вчимо, ті ж слова, ті ж речення, це, ну, вони по якому принципу вчаться? В контексті, якщо появляється рядом. Тобі треба, щоб всі варіанти відповіді теж десь появлялись поруч, або щоб тебе, коли ти вчиш цей ембеддінг в мережі, щоб тебе було, що дане питання має три варіанти відповіді. Ну, в общем, мені ця ідея подобається. Ось це така ідея. Да. Для метрики це буде працювати отлично. Це проблема, тому ну, насправді це реально такий камінь, і всі шукають. Мені кажеться, навіть якщо просто взяти якийсь лівий датасет, типу якийсь книжок новостей, от вот всього форумів, і нормально обучити на якому-нибудь там мільярді там у якому-нибудь. Можна спробувати, да, зробити щось типу sentence to vector, взяти дуже великий датасет, як типу зробив Google's doc to vec. І да, типу да. Шукати, але в тебе знову ж таки, в тебе буде по суті ембеддінг речень, які йдуть одне за одним. Так, мені, це по суті, обов'язково... смотрите, мені по суті нужно ж тільки знати слова какие-то, то есть, щоб були похожі слова в сопротивлениях, соответственно, у нас же йдуть на вход же просто ембеддінги слов. А ембеддінги слов будуть похожі, соответственно, ембеддінги да, треба, будуть, ну, в принципі, должны быть похожі. В цьому цю ціль роблять reinforcement learning. Вони шукають таку політику, яка якраз би мечала дві схожих відповідей. Ну окей, еще тогда один такой, скажем, на вопросик. Да.
Так вот, ты когда показывал пример первый про три тематики, это же по сути вообще легкая задача. Ну нет, да? Это чуть раньше. Когда у тебя есть там очень большой датасет, если у тебя ну, 70 тысяч сообщений, всего лишь три проблемы, это же по сути достаточно просто как бы делается. И, кстати, интересно сравнить, как это работает на каких-нибудь регексах. А датасет не відкритий. І тому ну, да, ну, да. Найцікавіші результати насправді були на цьому датасеті. Тобто там діалог був глибиною там, 12-13 речень, і реально там казало, що ось у вас проблема з VPN, перейдіть по такому-то юрлу, о, ви вирішили проблему і так далі. Но в теорії це ж може бути просто очень. Ну, якби, якщо ти розумієш, якщо в тебе дуже багато даних да, тільки для трьох проблем, то да. А коли в тебе відкритий датасет… Токени, це у тебе що таке? Токени, ти перебуваєш? Це, по суті, слова. Унікальні слова. Слів. Ну, просто да, там 75 тисяч діалогів, виходить. Угу. Ну, в середньому на діалог. Ну, по ідеї, там можна все просто условно зазубріть. І... Ну, тому дуже цікаво, що вони просто вказали, що вони отримали таку-то perplexity на validation, і все. Угу. Ну, тут, кстати, можна, наверное, і n-грами мерять, воно так сойдет. Тому, ну, насправді, там, як вони тренували модель, чи вони якісь використовували попередні ембеддінги, чи вони самі вчили, чи вони, як вони вирішували, коли саме зупинити тренування моделі. А, ну, тобто, ну, Google это, вирішив цю інформацію впустити. Ну, це стара, так, ця стаття, я вижу, 15-го року. А, просто смотрю, яка дослабенька моделька для 17-го. Остання, от, 17-го, це context sampling вони додали на SLR була. Ні, і... я смотрю, архітектура слаба у них, типу, обична. Да, да, да. Поэтому... Це, по суті, вони опублікували в 14-му Сичкевичем sequence-to-sequence ідею. І от троє... З його команди зразу адаптували її для генерації відповіді. Окей, спасибо. У нас в лайвстрімі ще звучить питання, чи були слова закодовані у вигляді Word Embedding, і якщо так, то яким чином? А ви можете, ну, а зазвичай використовують уже натреновані там Glow або Word2Vec, або ну, зараз FastText. Еще такой вопрос про эмбеддинги, в принципе, уже похожий прозвучал. С вашей точки зрения, какие эмбеддинги наилучше использовать именно для чат-ботов? То есть на основе вашей практики тот же FastText, Word2Vec, Glove, Poincaré эмбеддинги, которые недавно только появились? Я б порадив FastText тільки через те, що у вас там є n-грами. І якщо у вас будуть приходити слова, яких не було в вашому датасеті, FastText зможе знайти для нього ембеддінг, базуючись на n-грамах. Ще запитання? Все, дякую. Дякуємо, Тарас.